Давайте ще більше прославимо нашого Господа. Прекрасне слово від брата Євгенія. Коротко помолимося за слово, яке буде зараз перед нами. Боже, благослови це слово, будь присутній в кожній секунді мого перебування на цій сцені, Господи. І нехай всі, хто тут є, ми змінимося, ми станемо ближче до Тебе, ми станемо краще після цього служіння, Бог. І ми вкотре відчуємо Твою неймовірну любов до кожного з нас. Амінь. Давайте прославимо Бога. Сідайте, будь ласка. Ви знаєте, я так сидів, дивився на всіх братів, які виходили на сцену, на всі сорочки, які на них були, і зрозумів, що, скоріш за все, ми одягалися в одному магазині сорочок. Але, чесно, я вам скажу, що моя це не ми купували. Був табір літній, я був директором табору, і левіти в останній день подарували мені оцю сорочку і ось цей ремінець на годинник. Аплодують ті, хто скинув більше грошей, да, судячи з усього. Але насправді, ну, я відразу вирішив, я був наскільки вдячним, кажу, я відразу вирішую одягти на третій потік, коли буду проповідувати, тому що цей одяг вкотре підкреслює мою національність, щирого українця. Друзі, і тема, на яку я буду сьогодні говорити, називається, Женя вже її озвучив, «Бог, а можна швидше?». І насправді, коли я її отримав, я згадав себе у вашому віці, ну, у більш молодому, юному віці, від того, який зараз в мене. Я згадав, що тоді, коли я був підлітком, я вірив вже в Бога. Я знав, що Бог мені може дати все, що я тільки в нього попрошу. Звісно, якщо я буду працювати і трудитися. Але найбільше я боявся одного. Того, що доведеться чекати. У мене якась фобія прямо була. Я, як зараз пам'ятаю, їду в метро з друзями і кажу, слухай, я готовий втричі більше вкалувати, працювати, але щоб не чекати. Оце якщо мені доведеться чекати 15 років свого благословіння, то на що воно все? На ж таке життя? І коли я отримав цю тему, я подумав якраз про це і проповідувати, що в принципі в християнстві треба вміти чекати. Тим паче, що я неодноразово вже про це говорив, хто був в таборі літньому, у мене один з пунктів однієї з проповідей було «довго – це нормально». Коли довго, то це нормально. Коли ви чекаєте – це нормально. Повернись до сусіда і скажи «довго – це нормально». Але я не про це буду проповідувати. Тому що Господь звернув мою увагу на дещо інше. Я вже почав готувати конспект проповіді на тему, що довго це нормально, вкотре хотів надихнути вас, вміти чекати і от говорити дещо, про що говорив сьогодні Женя. Але дуже класно, що нас сьогодні двоє, і ми збалансовано будемо проповідувати з обох сторін цієї теми, підійдемо до питання, тому що Бог мені сказав, Саш, в тебе проповідь не Бог, чому так довго, а Бог, а можна швидше називається. І я хочу благословити швидше моїх дітей. Я хочу благословити декого вже зараз, вже сьогодні. І потім я починаю згадувати, що моя мрія все отримати швидко у якихось речах здійснилася. Так, дечого я чекаю досі, дечого я буду ще чекати достатньо довго, можливо, дечого взагалі не дочекаюся, бо воно мені не треба. Але основні речі, фундаментальні, наріжні речі в своєму житті я отримав відразу, ще в тому віці, і я збагнув, що про це варто говорити, тому що я хотів би, щоб ви сьогодні пішли з відповіддю звідси і отримали її вже якомога швидше. Тому повернись до сусіда і скажи, я отримаю швидко. Саме так називається моя проповідь, як отримати швидше. От вона мене вже запалює. Бо чекати надоїло, набридло. Скільки можна чекати? Врешті-решт одне життя, слухайте. А от швидше отримати – це прекрасно. Отож, як отримати швидше? Бог показав мені три сфери мого життя, де я отримав відразу, де я не чекав роками. І це основоположні, фундаментальні сфери мого життя. Отож, пункт номер один. Вірність та посвята. Щоб отримати швидше, потрібно бути вірним на тому місці, де Бог тебе поставив. І у вас може виникнути слушне запитання. А як корелюється вірність, яка вимагає часу, з тим, щоб отримати відразу? А я відповім, дуже просто. Якщо ми вірні в чомусь, на якомусь місці, то, будучи вірними, ми можемо отримати благословіння і результат в будь-яку секунду, прямо зараз, прямо сьогодні ввечері. Можливо, ти сюди прийшов і готовий опустити руки, тому що вже набридло, тому що ти вже не віриш, що щось може змінитися, тому що ти хотів би інакше, а воно не виходить, тому що всі отримали, окрім тебе, а Бог вже завтра готовий благословити тебе. І тобі потрібно просто ще один день прожити, залишаючись вірним тому, що ти робиш. Вірним справі, вірним служінню, вірним чоловікові та дружині, вірним батькам, друзям, вірним врешті-решт собі і Господові Богу. Тому вірність, вона дуже важлива.
Кожен, хто, на ваш погляд, раптово і зненацька отримав результат, повірте, він був вірний цій справі певний час. Просто ми цього не помічаємо. І часто читаючи історії біблійних героїв, ми ж бачимо якісь переломні моменти і думаємо, вау, пощастило, ну от клас, все, нарешті це сталося. Але ж ми не знаємо, коли у нас цей переломний момент відбудеться. І Бог сказав мені, що ваші переломні моменти, вони вже зовсім скоро. Вже зовсім скоро, інакше б я б не проповідував про це. Але потрібно ще трішечки залишатися вірним і посвяченим. Хто готовий, скаже амінь. Отож, друзі, місце писання. А від управителів вимагається, щоб кожен був вірний. 1 Коринтян 4:2. Короткий приклад про моє життя, те, що я говорив, Бог мені нагадав. І йдемо далі. Я був колись в іншій церкві, 18 років, і я вже навчався на телеведучого, і мене церковне служіння, телевізійне служіння запросило телеведучим. Служити в телевізійному служінні ведучим. Уявіть, яка честь для мене тоді була. Я зрадів, окрилений, натхненний, пішов служити. Телепрограми почали знімати і навіть транслювали на телеканалі «Київ». Тобто церква продавала продукт на канал «Київ». Мене показували по телебаченню, а я служив. Вау, можна сказати. Але потім, через якийсь період часу, директор студії запропонувала мені, окрім того, щоб бути ведучим, ще й почати знімати на відеокамеру. І мені дали от таку от бандуру, це називалось «Бетекам». Це не ті фотоапарати красиві, якими знімають зараз наші оператори. Я не нівелюю ваше завдання і ваше служіння, у вас класні фотоапарати. Але Бетекам – це отака от штука 25 кілограмів. Це телевізійна камера, на яку знімають новини. Ти її кладеш на плече, і до кінця дня в тебе вже перекошена спина, і на 7 сантиметрів одне плече нижче за інше. Це знаєте, як відгодоване теля положить на плече і ходити постійно з ним. І я так не любив то все. Я почав знімати, але воно мені так не подобалось, якщо чесно. І я все менше і менше почав з'являтися в кадрі, а потім проєкти, які я вів, взагалі закрили, і все, що мені залишилося, продовжувати знімати. А потім мені дали ще й монтувати, сидіти за комп'ютером і нарізати те, що я знімав. І я пам'ятаю, так воно не подобалось, так воно мені набридло, так воно мені було нецікаво. Але я сказав, я буду на цьому місці, поки Бог мене там бачить, я не зійду з цього шляху. І я був там доти, доки не перейшов в іншу помісну церкву і відразу став лідером молоді. І коли я там став лідером молоді, хтось міг сказати, вау, пощастило Шадрову, красавчик, йому завжди щастить. Ні, я тягав ту бандуру на плечі, ту камеру роками, яку я ненавидів і терпіти не міг, тому що я знав, я вірний там, де мене поставив Бог. Потім, коли я перейшов в церкву спасіння, я став вести програму. І це теж для мене була честь. Я за професією ведучий веду програму, розважальну програму на служіннях на сцені. Вау, класно. І коли я декілька років вів, до мене почали підходити люди і запитувати, а тобі не набридло? Ну, скільки років там бігати з мікрофоном, пісні співати? Ти чогось серйознішого не хочеш? Твої однолітки вже проповідувати стали, а ти до сих пор тілі-тілі тралівалі. Я кажу, та як би я про це навіть не думаю? Тому що це ж служіння від Бога, яке мені дав Бог, і я буду в ньому, поки я потрібен тут. І я вів ту програму, ви знаєте, квартирник був, поки не почалася війна, і програму взагалі не закрили. Поки взагалі вже розважальна програма не стала неактуальна. Я був в цьому служінні. І, друзі, зараз я проповідую на цій сцені і маю честь доносити до вас Боже Слово. І хтось може сказати, і чого Шадров виперся сюди, в цій цвітастій сорочці циганській? А тому що я бігав на квартирнику 7 років. Поки війна не почалася, і пісень співав. І може воно мені вже і набридло, але туди мене поставив Бог. Тому для того, щоб якось раптово і неочікувано швидко отримати щось, продовжуй бути вірним. Ти хочеш відкрити власний бізнес, але чи вірний ти на тій роботі, де ти працюєш? Адже щоб отримати власне, варто бути вірним в чужому. Ти хочеш отримати щось більше, але чи вірний ти в малому? Ми хочемо ідеальне тіло, але ми не готові хоча б один рік стабільно ходити в спортзал. Я знаю багатьох. Вони пішли, місяць походили, результату не побачили, біцепси не надулися. Все, кинули ту справу. Хоча б рік. Тому, друзі, я точно знаю, Бог мені сказав, ваша відповідь, вона вже отут, при дверях. Варто лише просто ще один день прожити в вірності тому, що ви робите. І ви обов'язково цю відповідь отримаєте. Тож, друзі, щоб отримати швидше, будь вірний там, де тебе поставив Бог. Амінь. Ідемо на пункт номер 2. Пункт номер 2 у нас називається так – екстра зусилля. Отож, друзі, для того, щоб отримати швидше, варто задіювати нові сильні ресурси свого тіла, організму, духа і душі і впроваджувати екстра зусилля в своєму житті.
Часто, я вам скажу правду, часто ми робимо щось, ми викладаємо в чомусь, ми працюємо. І коли в нас ще є потенціал, ми вже здаємося і кажемо, ну не вийшло. Ну все, уже не моє. Ну, можливо, не зараз, можливо, не від Бога. В той момент, коли нам здається, що наші сили вже на виході, вони іссякли, в той момент у нас точно ще є достатньо сил, щоб продовжувати. Просто ми часто себе обманюємо. Я це точно знаю. Можна місце зі Слова Божого? 1 Коринтян 24:26, 1 Коринтян 9 розділ 24-26 вірші. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один. Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожен, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб нетлінний. Тому я не біжу в непевності та веду кулачний бій не так, аби тільки бити повітря. До речі, у цьому місці писання підтверджується, що біг і бокс – нормальні види спорту. Навіть Бог про них згадав в Біблії. Отож, подивіться, апостол Павло, про фітнес я нічого не знаю, тут не буду казати. Отож, в цьому місці зі Слова Божого ми бачимо, що апостол Павло, він говорив, що він не так біжить, щоб просто бігти, а щоб перемогти. Не так б'є, щоб просто бити повітря. Я точно знаю, що він був трудоголіком. Я точно знаю, що він задіював екстра зусилля. Часто ми не можемо зробити чогось, бо переконали себе, що зробили все, що могли, в той час, як у нас ще є сили. Отож, історія з мого життя, де я отримав достатньо рану відповідь, я думаю, вам це буде цікаво, це гроші і заробіток. Ну, ясно, служіння цікавить всіх, безумовно, ми всі віруючі, богонатхненні, християни, але гроші і заробіток, всі хочуть почати рано заробляти. Друзі, я почав. І я не продаю зараз курси, як почати заробляти в 13, ні. Я просто розкажу, як я почав заробляти рано, я мріяв про це, і так сталося, і Бог мені зараз це нагадав. Отож, з 14 років, здається, я вже почав їздити з мамою і купувати м'які плюшеві іграшки для того, щоб ходити по базарам і продавати їх. Я пам'ятаю ринок, я йду з двома сумками, такі в клітинку, знаєте, Луї Вітон, такі величезні. Вони набиті м'якими іграшками, я йду, підходжу і кажу, а вам іграшки не треба. Такий комерсант іграшковий. Потім я в 15 вирішив продавати жіночі сумки. Не питайте мене, чого жіночі, я не знаю. Я просто був вже тоді в моді знавець. Ми купили десь 200 сумок, і ні одна не продалась. І я ті сумки роздавав тьотям, дядям, ні, дядям не роздавав, тьотям роздавав. Загалом, вже в 17, коли я навчався на телеведучого, я зрозумів, що варто якось почати заробляти серйозні гроші. І я влаштувався на три роботи. Я почав вести дитячі свята, продавати кондиціонери. Не для волосся, а ті, що холодно нам роблять. І солодку вату та попкорн в місті поставив. Ну, знаєте, люди йдуть, їдять вату, попкорн, а я на тому заробляв. І я, як зараз пам'ятаю, сиджу, телефоную мені незнайомий номер. Я беру трубку, кажу, алло. Вони кажуть, вітаємо, ми по оголошенню. Я кажу, вам солодка вата та попкорн потрібні? Вони такі, ні. Кажу, ви за кондиціонерами? Вони такі, ні. Вам дитяче свято провести? Вони такі, ні, ми з банку. Ладно, жартую. Загалом, це реальна історія. Я не знав, чого до мене дзвонять, бо я хватався за все. Я як зараз пам'ятаю ті дитячі свята, чесно. Я не то, що сильно любив дітей, мені треба були гроші. Розумієте? Є люди, які дітей обожнюють. Усі-пусі, тюті-мусі. Я теж нормально до дітей ставлюсь. Все нормально, все нормально. Але коли ти аніматор – це той, хто надягає на себе костюм, тобто дорослий дядько надягає на себе казковий костюм, ну, це треба або хотіти заробити, або любити дітей. Якщо це поєднується, я вас вітаю. Отож, як зараз пам'ятаю, мене замовила одна компанія дітей, ну, вірніше, їх батьки на свято, в якості пірата. Я надів таку тріуголку, ласіни. 18 років, розумієте, крінж? Ласіни. І от сюди такі чоботи, які ліпляться на кросівки, типу піратські. Я прийшов піратом до цих дітей, щось там провів пару конкурсів, ну все нормально пройшло. Через 2 тижні до мене телефонують інші батьки, замовляють знову на свято дитяче. Костюмів у мене багато не було. Я сижу і думаю, так, костюм пірата є, і є костюм Дід Мороза. Літом плюс 35, Дід Мороза напарювати така собі історія. Думаю, скажу, що, ну а піратом, кажу, класна роль є, роль Пітер Пена. І це хлопчик якийсь маленький літає, я не знаю, хто такий Пітер Пен досі. Ну, коротше, я сказав, що я буду Пітер Пеном. А так як у мене був тільки костюм пірата і Дід Мороза, то уявити Пітер Пена в костюмі Дід Мороза, то гірше. Я одягаю костюм пірата,
Приходжу на свято, дивлюся, а то ті самі діти і ті самі батьки. І я до них звертаюся вже як Пітер Пен, але вони пам'ятають, що то той самий дядько, який був тиждень тому піратом. Я пам'ятаю, вони дали мені торт маленькому хлопчику винести, у нього день народження, отакий торт. Поставили в нього свічку, підпалили ту свічку, і я маю йти. Включають музику на магнітофоні, я йду, свічка горить і підпалює мені бороду. Розумієте, я йду, чую запах власної бороди, а ти ж не можеш нічого зробити, бо в тебе тут торт. Ти або кинеш торт, або, ну, або що, або доля тебе кинула вже. І я йду, борода горить, свічка горить, я в ласінах. Думаю, господи, за що мені це? А потім хтось каже, йому повезло. Ні, я вкалував, я пахав, і вже тоді я почав заробляти. Вже тоді я заробляв за тиждень місячну зарплату когось, 18 років, тому що я хватався за все. Я почав вести заходи, коли я к вогню боявся сцени і мікрофона, тому що мені варто було це робити. Тому, друзі, будемо фіналити. Ще раз. Якщо ви думаєте, що ви вже все зробили, все спробували, то, можливо, ще трішечки могли би зробити. Просто ви себе трішки жалієте і обманюєте. Може і ні. А може і да, я не знаю. Ті, хто подумав, що то про них, ви все зрозуміли. Отож, але ще одне скажу. Часто ми не можемо побороти якийсь гріх, Бог мені і про це попросив сказати. І ми думаємо, що ми все зробили проти того, щоб цей гріх повертався в наше життя. Але в Біблії написано, не до крові змагалися проти гріху. І я розумію, коли я щось не можу подолати, я сижу і думаю, а ти до крові змагався? А ти обійшов усіх служителів? Запитав? А ти всі книжки про це прочитав? А ти постився хоча б день або тиждень, якщо ти так сильно ненавидиш цей гріх? Чи ти брешеш собі і Богові? І чесно вам скажу, в мене в житті є моменти, які я не можу подолати. І я в той момент просто беру піст, тому що в Біблії написано, цей рід виганяється постом і молитвою, і піст мені допомагає. Тому, друже, що б ти не хотів досягти, або який би гріх ти не хотів подолати, чи до крові ти змагався, чи ти брешеш собі щодо крові? Давайте зробимо ще один крок. А якщо дійсно, я допускаю, ви все, що могли, зробили, то слухайте, слава Богу, у нас є Бог. Тоді, коли наших зусиль вже замало, включається Він, тому що все можу в Ісусі Христі, який мене підкріплює. І уявіть, якщо я своїми зусиллями зробив 90% і залишилось 10%, і тут включається Бог всемогутній, то що там моїх 90% тих зусиль взагалі вартують, включається сам Бог. Але, звісно, мені треба теж продовжувати щось робити, інакше Бог не буде задарма благословляти. Отож, фінал. Щоб отримати швидше, роби більше, ніж можеш, більше, ніж достатньо і більше, ніж потрібно. Біжи так, щоб отримати нагороду. Роби все, що може рука твоя робити. Амінь. Ух, я так швидко говорю, бо в мене є 15 минут. Для мене це обмеження в часі гірше за все. Гірше, ніж підпалена борода в костюмі пірата. Отож, друзі, третій пункт – першість Бога. Для того, щоб отримати швидше, продовжуй бути вірним, і, можливо, вже сьогодні ввечері в тебе буде відповідь. Для того, щоб отримати швидше, збільш зусилля, продовжуй працювати, продовжуй пахати і вкалувати, як би грубо на сцені це не звучало, і, можливо, вже завтра буде відповідь. Тому що я служу з 16-17 років в ідеальних служіннях, і в мене є розвиток. Я з того часу заробляю, і всі думають, звідки він так багато заробляє? То тому що я вкалував і пахав. Вже тоді я отримав ці відповіді. І третя сфера, про яку я вам скажу, яка відбулася зі мною вже тоді, в молодому тому віці, і я не очікував, що це буде так зарано, але теж є принцип, я так розумію, який мені допоміг цього досягти. Це моя прекрасна дружина. Ну, звісно, чим я можу завершити, як не моєю дружиною? До речі, у нас теж вчора було 10 років з дня сімейного життя. Ми зараз виводимо на екран номер карти. А, це фотки наші, да. Подивіться, які ми були красиві. Бачите, у мене ззаді хвостик. Я думав, що якщо у тебе є позаду такий хвіст, то ти мужньо виглядаєш. Як я тоді помилявся. Отож, друзі, да, моя дружина, ось так ми виглядаємо, коли познайомилися. І в декількох словах розкажу історію, яка показала мені, що для того, щоб отримати швидше, варто в цій сфері поставити на перше місце Бога. Можливо, Бог вже хоче тебе благословити, але те, що ти просиш, для тебе стало таким важливим, таким бажаним, таким жаданним, що воно вже для тебе важливіше самого Бога. І Бог готовий прямо зараз це тобі дати, але не хоче, щоб воно не стало ідолом, який заведе тебе на погибель. Мені 17 років,
Я вірю в Бога, я знаю, що я з Богом можу все, я знаю, що я зароблю будь-які гроші. І я уявляю свою родину, свою дружину, красуню, дітей, я знаю, що в мене все буде. І я розумію, без дружини, без сім'ї, то все взагалі не важливо. Який сенс жити, якщо в тебе нема дружини? Думав тоді я так. Ну, просто така думка була, розказую. І тут в 17 років ми з мамою моєю дивимося фільм «Біблійні сказання», так він називається, про пророка Єремію. І там Бог пророкові говорить, в тебе не буде дружини. Я почув і злякався. Просто неймовірно. У мене все застило всередині. Думаю, Боже, а що, так може бути? Я такий зляканий тоді, пам'ятаю, був. І через певний час я приходжу на служіння одне з мамою, велике таке зібрання, і пастор запрошує, це не наша церква, все нормально. Пастор запрошує до сцени всіх і каже, підходьте до сцени, і Бог вам дещо скаже. Я такий підходжу, мені 17 років, я тільки в пошуці Бога. Я підходжу до сцени і чую такий трубний, металевий, бридкий голос. В тебе ніколи не буде дружини. Я злякався ще дужче. А потім голос продовжує говорити. Тільки нікому про це не розказуй. Ну, ясно, що я не послухався другої поради. Я кажу, мам, мені тут таке Бог сказав. Мама каже, синок, та який це Бог? Це не Бог. Бог такого не хоче. Він хоче для тебе блага. Послухай, це брехня, це був лукавий. І я зараз розумію, що може Бог дійсно комусь таке сказати, але не в 17 років, коли ти неутверджений, нестабільний, коли ти шукаєш Бога і можеш кинутися з першого поверху після цих слів. Ось. І слухайте, але воно засів цей страх в мені. Проходить ще час. І я їду на літній піст. Це щось подібне до нашого літнього табору, тільки там ми постилися за певні нужди. Кожен день я за щось постився. І тут середа, і я вирішую поститися по одному питанню. Чи буде в мене дружина, чи ні? Я ставлю таке питання до Бога, їду на піст, і в цей день на служіння приїжджає Нік Вуйчич. Знаєте такого? Без рук і без ніг. Хлопець. Пастор бере в нього інтерв'ю, і на прикладі Ніка каже, слухайте, бачите, людина народилася без рук і без ніг для того, щоб прославити Бога. Тому, звертається пастор до залу, якщо Бог вам скаже, що у вас не буде дружини, прийміть це як його волю. Чесно, кажуть, всередині щось впало. Ні, я весь впав. Я провалився. Ну, уявіть, я постився за це. Я як зараз пам'ятаю, я в сльози, 17 років, в сльози, сідаю в маршрутку, їду, плачу. Пасажири поруч плачуть, водій плаче. Приїжджаю додому, кажу, мама, все, Бог сказав, у мене не буде дружини. Мама каже, синок, та то брехня, він тебе дурить. Мама взяла, розклеїла по всій квартирі місця писання про сім'ю. Що погано бути людиною одній, що приліпиться вона до чоловіка та дружини. І ви знаєте, я розумом розумів, що то диявол. Але серце моє все одно боліло і боялося. І я довго не міг зрозуміти, чому. І все змінилося. Страх пройшов, коли я прийшов в молитві до Бога і сказав, Боже, я розумію, що це не від Тебе слова. Але для мене це так важливо було, що я злякався просто над силу. Я прямо зараз тобі хочу дещо, Боже, заявити. Якщо дійсно мені доведеться бути одному все життя, але з тобою я готовий. Я готовий бути взяти завіт, жити без дружини, завжди, все життя, але просто знати, що ти зі мною, і я в тебе вірю, і тебе люблю. Я для тебе готовий задля всього. І я сказав це не просто словами, словами сказати просто. Я переконав себе в серці, що я готовий для Бога. Я подумав, навіщо прожити все життя не волі Бога, і потім мати на суді якісь питання. Навіщо це? Якщо можна прожити все життя з Богом, що того земного життя? Не буду навіть казати, скільки років, ви самі знаєте. А потім бути вічністю з ним на небі. Я сказав, Боже, я відмовляюсь і від дружини, і від будь-чого заради Тебе. І я в серці отримав легкість, я отримав спокій, я отримав заспокоєння, страх прийшов, а через рік я зустрів мою дружину Лену. Через рік, в 19 років. Хоча я не планував тоді одружувати. Я планував одружуватися після 25. Але я отримав швидше. І те, про що я сьогодні говорю. Я отримав надто швидко. Ми навіть не думали з Леною тоді про це. Ми зустрілися, коли їй було 16, а мені 19. Ну, ми не відразу одружилися, все нормально, ми чекали. Я про те, що щоб отримати швидше, можливо, варто просто поставити на перше місце Бога. І я зараз прошу всіх вас підійнятися. І ми будемо молитися. Отож, ще раз,
Щоб отримати швидше, будь вірний там, де ти є. Продовжуй працювати із більш зусилля. Врешті-решт довірся Богу, Він точно допоможе, але продовжуй від себе все необхідне робити. І третє. Те, що ти хочеш найбільше. Те, від чого найбільше залежить твій настрій, стан, мир, радість твоя. Те, про що ти найбільше молишся. Віддай це Богу. І нехай не це буде для тебе номером один в житті, а Він. І тоді Він дасть це вже, можливо, сьогодні, завтра чи на наступному тижні. Бог мені сказав, от зараз точно, я коли готував слово, Бог мені сказав, в залі є люди, для яких я вже підготував своє благословіння. Я давно чекаю, щоб їх благословити. Я дійсно цього хочу. Вони молилися. Але нехай вони поставлять тут мене вище за це прохання. І я відразу їм відповім. Тому, друзі, давайте молитися. Наш дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за можливість бути на цьому місці. Ти бачиш всі наші нужди, і ми б дійсно хотіли отримати все трішки швидше. Нам, можливо, вже набридло, ми втомилися так довго чекати. Бог, ми приймаємо рішення бути вірними, ми приймаємо рішення працювати, але найбільше, Бог, ми приймаємо рішення в цих сферах поставити на перше місце Тебе. Боже, якщо раптово ми ніколи не отримаємо цю відповідь, не страшно. Головне, що ми Тебе знаємо. Але, Бог, ми віримо, що для Тебе це важливо, і в свій час Ти даси нам свою відповідь в ім'я Ісуса Христа. Бог, якщо нам треба щось зрозуміти, щоб отримати вже зараз, отримати швидше, то покажи, що саме. Але ми віримо, Бог, що Ти в нашому житті вище за все, за всі наші прохання і бажання і жадання. Ти номер один, і ми приймаємо рішення, щоб таким ти залишався там і надалі, незалежно від результатів, відповідей і наших очікувань. Ми любимо Тебе, наш Бог, ми прославляємо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Прославте Бога. Всім дякую. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.